виглядом або корпоратизації, або як неліквідних підприємств. Чи можна під час війни продавати оборонні підприємства? Дякую. Дякую. Glenn, are you ready? Yeah, but I'm not sure I completely understand it. Okay. I will help you with the question. The question is that considering that we are in war for 8 years already. Можна я прокоментую теж, тому що я відчуваю, що підтекст цього запитання це якраз реформа Укроборонпрому. І один з міфів, що підприємства оборонно-промислового комплексу будуть продаватись масовано і так далі, це неправда. Тому що передбачено реформою, що 100% акцій нових акціонерних товариств, які будуть створені як нові інституції державного оборонно-промислового комплексу, будуть належати державі. А будуть мати парламентом законом затверджений бюджет на роки вперед, і тоді керівники підприємств, дослідницькі юніти, дослідницькі департаменти підприємств можуть планувати свої дослідження для того, щоб розвивати технології, які потрібні нам.